года, хмурится погода, и меняют листья свой обычный цвет. В это время года знак дает природа, что настанет осень и рассвет. Улыбнется осень и умчится в просень на лихом коне.
Осінь завітала до малят на свято, всім у кругу вклала золотий листочок, ось такий барвистий золотий листочок. Тож давайте, діти, станемо в гурточок, з листячком осіннім підемо в таночок. Берем на два листика в мене, берем. Так. І мені. І тобі, звісно. І будемо танцювати, Валентина. І мені. Держи за ручку. Так. Держи. Ты готовы? Побежали. Простягнемо, жменьки, крапельки зберемо,
стали діти в хоровод, взялись за ручки. А ручки? За ручки. Підійшли. Ширпы, хвосты, ники, щечки червоные.
знаю. Ягодки я позбираю, нанижу я всі шипшинки, будуть гарні намистинки. Молодець. Осінь. Вова. Осінь.
пора? Сіня буде пора. Рада, фрукта. Фрукта, дітвора. Дітвора. Груші, сливи. Груші, сливи. Роздає. Мама, бери. Порядно. Жовкнуть. Трави. В полі. Квіти. У ліску. Облітає. Листя. Із дерев. Садку. Молодець. Сіла. Осінь. На порозі довгі коси, громко розплила, розплила, спілі яблука, на возі до бабусі привезла, привезла. Молодці. Молодці. Осінь ми весело зустрічали, з нею весело танцювали, пісні співали. Тож давайте, дітки, станемо в танок і станцюємо з вами гопачок. Свята спочивати і на дворі погуляти.